Частенько на дорогах Львова порушниками стають не лише водії чи пішоходи, але й велосипедисти. Вони їздять дорогою, хоч велодоріжка поруч. Їдуть велодоріжкою, та от не у визначеному напрямку. Тоді велосипедна доріжка, будь ласка, рухайтесь по ній. Аби менше трясло на бруківці і велосипед не ламався, рвористи заїжджають на тротуар. Але його не завжди готові ділити пішоходи. Вони можуть просто людей збити, бо вже один раз такий випадок був у нас, я бачив. Це якби було мене, чи не збило. Тротуар тільки для пішоходів, для велосипедистів має бути виділена окрема доріжка. Щодня, патрулюючи місто, більше 10 зауважень велосипедистам роблять полісмени. Ми фіксуємо це, коли велосипедисти рухаються поза межами своїх доріжок, а також коли вони у темну пору доби не включають фару, щоб їх краще бачити. Втім, ровериста не завжди погоджується, що порушують. Мовляв, велоінфраструктура змушує, адже можуть так зекономити час. Чому ви їдете поблизі? Звісно, що є велодоріжка, але все одно вона тут закінчується, і мені ще проїхати 100 метрів тут, і потім повернути все одно не буде велодоріжки. Що проїхати 100 метрів на велодоріжки, і потім все одно перейти на дорогу. Якщо вони є, старайтесь їздити все-таки по ним, а є не пішохідним проходом бути пішоходом. Я хоча б за рухом їжджу, тут їздять в будь-яку сторону. Неможливо деколи навіть розминутися з велосипедистом. Я хотів на один заїхати. Я знаю, що порушую. Вище такого не повториться, чесно слово. Ми нагадуємо, крутити педалі на тротуарі можуть діти тільки до 7 років, але під наглядом дорослих. Від 8 до 13 їздити на велосипеді можна вже й у парках, галявинах та велодоріжках. А от для рвористів після 14 років є лише дороги і велодоріжки. На проїзній частині треба триматися крайньої правої смуги і їздити лише один за одним. Не ігнорувати червоного на світлофорі, показувати повороти рукою. А велосипед обладнати світловідбивачами, ліхтарем та сигналом. Не завадить дзеркало заднього виду, а на голові має бути шолом. Коли ще був молодий зелений, починав їздити по Львову на ровері, то я і по бордюрах по всьому їздив. Зараз розумію, що якщо ми хочемо підвищити якісний рівень велокультури, то треба в першу чергу почати з себе. І тому я і водіям звертаю увагу, які паркуються на велодоріжці, і велосипедистам звертаю увагу, які їздять по тротуарах. З початку року полісмени склали лише одну постанову на велосипедиста – за проїзд на червоне. А от аварій, куди двоколісні втрапили, сталося 26. Хто там винен, вирішить суд. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.